нас, як молодого клубу, почали з'являтися традиції. І команда приїжджала до мене на гостину, і там пригощали, наша команда кулінарна пригощала їх, і їм сподобалось. Зовсім недавно у мене було день народження, і вся команда, на жаль, на той час була на зборах. У мене також були плани, що хотів запросити, а так як не прийшлося, і все ж таки збори і підготовка до заключної частини чемпіонату важливіше, то ми приїхали з візитом відповіддю. І сьогодні хочемо пригостити команду вже на базі, і хотілося б, щоб всім все сподобалось. Чим далі, тим більше буде створюватися традиції. Можливо, це буде і на зборах. Я не виключаю і такі моменти. Сядемо на джип, доїдемо. І поїдемо, а чого? Ну, а що там? Козаки ж на чайках доходили до Турції дуже легко, і ми дійдемо. Сьогоднішній день склалася певна філософія. Життєва, ігрова, це ми рухаємося вперед. Я вами всіми горжусь. Я вас вірю. Я хочу, знаєте, від вас одного, щоб ви віддавалися, виходячи на поле, з першої до останньої секунди. І щоб це було вашою візитівкою, нашої команди, оце було основне. Все, що стосується суддівства, там, підводних течій або підводних шахмат, це вже питання моє. Повірте, я вас в образу і образити нікому не дам.